Сьогодні 30-та річниця виведення радянських військ з Афганістану. Це було довгоочікуване завершення ганебної війни. Протягом 10 років радянські солдати були змушені боротись і гинути в чужій країні. До того ж, ще й за встановлення системи, яка вже не могла ефективно працювати навіть удома в СРСР. Близько мільйона мирних жителів Афганістану загинули або були поранені під час бойових дій. Ще кілька сотень тисяч афганців загинули у військових формуваннях з обох боків. Точну кількість полеглих встановити неможливо. Проти радянського вторгнення до Афганістану об'єднався увесь західний світ. І, власне, ця боротьба перетворилася на фінальне протистояння у холодній війні. Радянський Союз програв, але встиг провести через пекло Афгану поряд із представниками інших народів аж 160 тисяч українців. На жаль, відтоді в Афганістані так і не було жодного мирного року. Сьогодні в Києві та інших українських містах вшанували учасників тієї війни. Ви, шановні ветерани, були в перших рядах тих, хто виступив на захист суверенітету, територіальної цілісності, державності України. Бойовий досвід воїнів-афганців став надзвичайно цінним для українських збройних сил. І часом був абсолютно незамінним в перші найтяжчі місяці війни. І сьогодні немало загартованих в бойових діях ветеранів перебуває на передньому краї боротьби з російським агресором. Вже в новітній історії держави перед нами стоять нові виклики. Збереження нашої держави, витворення ворогу з території України. І знову, у цих всіх історично важливих подіях ви теж на передовій. Я глибоко переконую в тому, що ворог і сьогодні помилився, напавши на Україну. Нещодавно я був у Норвегії, коли мене норвежський журналіст запитав, а якщо росіяни підуть далі? Я сказав, якщо вони підуть далі, українські воїни їх закопають. І я глибоко переконаний у цьому. І тому я вірю в те, що над нашою землею буде мир.